тих напрямках, що підлягали, так би мовити, оцінці. Але основне, на що ми звертали увагу, це теоретична підготовка, це практичні дії. Навіть якщо те, що щось не було у комплекті, ми менше тому уваги старались приділити, а на оці критерії, які пов'язані з тим, щоб попередити і не допустити нещасних випадків при використанні газу в побуті.